Вітаю! Поруч зі мною засновник української школи порятунку Валерій Лозинський. Добрий день! Вітаю! Сьогодні у нас такий передноворічний випуск, і ми будемо говорити про турнікети. І не просто про турнікети, а про те, які турнікети не варто дарувати вашим близьким, друзям та знайомим на новорічні свята. До речі, знову ж таки, Наталі, хочу додати, це єдиний випуск Такмеду, де ми щось не рекомендуємо робити. А навпаки, кажемо, не беріть ось це, не використовуйте це, а якщо у нас є в аптечці, смітник має бути завжди поруч. Ну, мабуть, розпочнемо з того, що ти розкажеш нам, які турнікети у нас тут зосереджені перед нами, які країни-виробники цього прекрасного допоміжного засобу. Ну, здебільшого, виробники – це у нас Китай, як не дивно, але, на жаль, шкода в тому, що тут є і українські виробники. Поговоримо сьогодні здебільшого, як відрізнити підробку турнікетів К7-ї генерації. Поговоримо, тут є один французький представник. Ну і здебільшого затестуємо і подивимось, що не потрібно брати і в чому взагалі їх проблема. Чому не варто економити на турнікетах і, в принципі. Але ж дивись, перед нами знаходяться турнікети з дуже відомою назвою КЕТ. Чи КАТ, по-різному дехто називає. Тобто зараз ти хочеш сказати, що це насправді підробка під всесвітньо відомий турнікет? Ювелірна підробка турнікетів КАТ. А як тоді відрізнити, якщо вона настільки ювелірна? Тільки в порівнянні з оригінальним турнікетом. А ми тестували серед звичайних людей і просили їх назвати те, що їм не подобається в цьому турнікеті. Повірте, жоден із людей не помічає те, що це підробка. Але зараз я рекомендую вам взяти свою аптечку, дістати турнікет КАТ, якщо це ж турнікет КАТ 7-ї генерації, та з нами шукати різницю між оригіналом та копією. Ну і яка, власне, різниця? Чим вони відрізняються? Ну, будемо починати з самого язичка. І так, якщо ми будемо дивитись тут, то в оригіналі більше крапочок. Це важливий елемент. При цьому, що в копії їх менше. А те, що язичок у вас, наприклад, там може бути чорним, не критично. Є оригінальні кати, де він не червоний. Ключова різниця в тому, що в оригіналі їх більше. Далі. Ми бачимо саму лейбу, називаємо це так. В оригіналі вона більш прозора, вона не така яскрава. Всі літери, правильні літери написані, як вони мають бути. Тобто, якщо ми читаємо турнікет, то після Т літера О. Якщо ми беремо копію, літера Д. Тобто, читаєте турнікет. Знову ж таки, так що так просто дивитися, можна навіть не помітити різницю. Але якщо придивлятися, ми бачимо помилкову літеру, чого не має бути в оригінальному турнікеті. Переходимо до їх, скажімо так, обличчя, да, турнікетів. Надпис «Time». В оригінальному турнікеті більш тоненька. В копії більш жирне, більш наляписте, і ми бачимо, що це підробка. Далі. Ось стрічка. В оригінальному вона має 3-4. В китайській підробці навіть не хочеться їх рахувати. Тобто вона значно більша, ніж має бути. Також, оригінальне все ж таки більш матове покриття, пластику тут більш глянцеве. Якщо у вас єдина ознака, де глянець, це не означає, що це підробка. Можливо, це шляхом експлуатації, носіння так відбулося. Це не критична зміна. Також, сам маячок часу і його кріплення. В підробці ми бачимо глибоке утоплення крапочок, а тут ні. І, в принципі, цих ознак достатньо для того, щоб відрізнити оригінальний продукт від підробки. До речі, підробка тут вже поламана. Тобто, перша експлуатація вже була невдала. І якщо б цей турнікет був в бою, це б закінчилось, на жаль, фатально для пораненого. А хто країна-виробник, яка, вірніше, країна-виробник ось цього турнікету, підробки? Ми можемо підозрювати, що це Китай, проте ми купили його в Україні.
А на жаль, на OLX-і дуже багато продається саме таких турнікетів. Але це не єдиний сайт, де це можна зустріти. Тому будьте обачливі. І знову ж таки, якщо у вас є сумніви, як виглядають турнікети КАТ, ви можете зайти на сайт виробника. Назву ми залишимо в описі відео. І подивіться, як виглядає оригінальний продукт. Добре. Тоді переходимо до схожих таких турнікетів до КАТу. Я бачу їх тут два. Навіть три, а все інше, ну, зрозуміло, так, що дуже різко відрізняється від КАТу. Щодо ось цих трьох турнікетів, угу, що ми можемо визначити, що дійсно нам дає розуміти, що турнікет неякісний, угу, і його не можна використовувати? Ну, почнемо з того, що у оцій упаковці. Тобто ми бачимо запакований турнікет. Давайте його зараз же відкриємо. Прошу, турнікет. Угу. Ми бачимо тут інструкцію. Турнікет називається дуже, дуже оригінально. Турнікет. Деякі продавці не знають, як його називають. Називають турнікет Time, бо написано єдиний надпис на турнікеті Time. Або ж тут десь шукає 95 см і пише турнікет 95 см. Але на перше, на друге не є назвою цього турнікету. Його назва No Name, тобто безіменний. Добре, але ж він схожий на КАТ, тому що червоний язичок, знову ж таки, угу, наліпка з надписом Time, вороток є присутній, і сама форма, і дійсно чорний колір. Угу. Тому тут, якщо людина, наприклад, не знає, як виглядає КАТ, угу, то як зрозуміти по цьому турнікету, що це теж неякісний і не, угу, не потрібно його використовувати? Дивіться, по суті, кожен виробник турнікетів, якщо це якісний турнікет, він пише своє ім'я. Тобто, якщо це КАТ, ми бачимо всі ознаки цього турнікету. Якщо це турнікети Софті, якщо це турнікети, це повсюди. Виробник це пише, він готовий нести відповідальність за свій продукт. Тут ми не знаємо жодної ідентифікації, ми не знаємо, хто його зробив, до кого звертатися, якщо щось погане. Тому, знову ж таки, це турнікет неякісний. Окрім того, ми бачили, що ми тільки його достали, я рекомендую його тестувати. Тобто, mm-hmm, фізично накласти на кінцівку і подивитися, що з нами станеться. Маю надію, що ми виживемо. Ну, якщо ми зараз його накладемо, то щось відбудеться чи ні? Зараз спробуємо і побачимо. Тоді я можу стати пораненим, умовно. Давайте. А ти, Валерій, як людина, краще, яка розуміє... Краще на ногу. На ногу все ж таки? Звісно, річ. Це буде менш болючіше. Угу. Дані турнікети можуть щиплювати шкіру і викликати додаткові болі відчуття. Ми беремо, робимо все, по суті, як і має бути. Тут не важливо, як ми його тестуємо, не обов'язково прям максимально високо на кінцівку. Тобто, наша задача зараз подивитися, чи взагалі впорається турнікет своєю задачею. Ми вже все зробили, все правильно, і починаємо рятувати. Ми кажемо нашому пораненому, ти будеш жити, ми його заспокоїмо, крутимо. Чомусь ми не відчуваємо нічого. Ми крутимо вже раз шосте, сьоме, восьме. Ой. Результат. Ось стержень, ось турнікет. Стропа повністю порвана. В реальному житті закінчується смерть. Тобто, уже військовий нічого не зможе, по суті, зробити, тому що все, так? Турнікет зламаний. Подібний докат. Але, знову ж таки, він безіменний. До кого будемо звертатися? Ні до кого. І я хочу сказати нашим глядачам, всі, хто зараз нас дивиться, що насправді, коли Валерій навіть крутив вороток, то я не відчувала дуже сильного тиску. Навіть мені, людині, яка, в принципі, дуже рідко зустрічається з больовими відчуттями, було не боляче, я не відчувала ніяких неприємних якихось таких елементів. Тобто це дуже поганий турнікет, який абсолютно нічого не може вам врятувати, не життя, і взагалі може вбити, по так, суті. Так. Добре, тоді переходимо ще до двох турнікетів, схожих на КАТ. Один з жовтим язичком, інший з червоним. Угу. Я думаю, що ми не будемо вже тестувати, мабуть, на мені, тестувати. Але чому погані вони? Тому, ну, тут є етикетка, зрозуміло, угу, що, мабуть, ми можемо зрозуміти, хто є виробником. Угу. Тут я теж не бачу, на жаль, хто виробник. Чому вони погані? До речі, є. Ми можемо дізнатися. Нам ці турнікети подарували в кількості 5 штук. Він виглядає доволі масивно. Ціна цього турнікету в Україні, ми знайшли єдиний магазин, не буду називати його назву, де він коштував 1900 гривень. Всі 5 турнікетів при першому тестуванні з'єднується фіксатор, тобто він стає з'єднуючим без стержня всередині. Зафіксувати стержень неможливо.
Тому цей турнікет навіть не можна використовувати для тренування. Він просто непридатний для навчання. А ось цей, тут є інструкція, начебто назва. Давайте подивимось його. Давайте відкриємо, знову ж таки, його подивимося. Де ви придбали цей турнікет? Цей турнікет нам передав фонд «Притули» як навчальний турнікет. До речі, знову ж таки, для навчальних цілей він підходить. Угу, чому ми нарадимо його використовувати? Ну, по-перше, ми бачимо дуже оригінальну тут будову. Ми бачимо ось цю червону крапочку на стержі. Це ручка. Нічого собі. Але це питання... важливо, тому що записати час. А чи пише вона? Не пише. На жаль, не пише. Але все ж, у військовослужбовців має бути в аптечці маркер. Тому маркер. Навіть якщо вона не пише, то людина може... Я скажу так, це гарна ідея, яка в подальшому, можливо, турнікети КАТ це зроблять в наступній генерації. Проте в цьому вона не пише. При тому важливий фактор, що ми не принесли його щойно з морозу, він тут лежить вже доволі довгий час, але все одно нічого не відбувається, окрім того, що він вже руйнується. Тому... Він поганий тільки за рахунок цієї ручки, чи щось може? Важко сказати, насправді, знову ж таки, важко говорити, якщо немає спеціального медичного обладнання. Проте цей турнікет не є ніким рекомендований в Україні, так як і не рекомендований комітетом ЦІСІ-3. Тому ми вже зразу маємо підозру до його якості. І, знову ж таки, не рекомендуємо його мати в своїй аптечці, щоб не сталося таке, що сталося з попереднім. Тому що є ризик, на жаль. Але для тренувань все ж таки він згодиться. Потенційно. Потенційно може бути, якщо не зламається в перший раз. Добре. Дякую. Валерій, на нашому умовно імпровізованому столику є ще інша купка турнікетів. Так. І, як я розумію, це вже турнікети українського виробництва. Так. Що з такого жахливішого ми можемо показати нашим глядачам? Та, в принципі, тут кожен з них має свої певні особливості. Якщо так... Скажімо, визначити декілька категорій. Ось цей з міста Черкаси, це два будівельні хомути, це якісь незрозумілі колокольчики і стержень в веселих кольорах. Певно, що виробник думав, треба піднімати настрій бійцю під час закручування, тому що це умовна карусель. Так не працює. І, до речі, цікавий елемент, ось цей помаранчевий наліпка. Це цінник, тут написана ціна. Ідея тут фіксувати час, напевно, але це невідомо. Накласти, врятувати, на жаль, цим неможливо. Будемо рухатись далі. Далі в нас ось теж такі турнікети. Теж вони різних кольорів. Знову ж таки, в нас тенденція підняття настрою. Це дуже добре. Але що це не рятує життя, на жаль. Так, так, так. Ну, це жарт, звісно, річ. На щастя, виробники цих турнікетів зазначили, що вони тренувальні та не є турнікетами КАТ. Але хочу зазначити, щодо поняття тренування. Тренувальний турнікет не має відрізнятися конструкційно від оригінальних. В нас тут прошитий стержень, стержень змінена форма. Наліпка знімається повністю, все на самоклеї, якісь алюмінієві основи турнікету, фурнітура мається на увазі і так далі. Він не працює навіть для тренування. Ну, я розумію чому. Тому що бійці, навіть якщо навчаться накладати такі турнікети, то в військово-таких польових умовах у них буде КАТ, а там зовсім інша система накладання. Схожий принцип, але інша будова, проблема в будові. Щодо виробників цих турнікетів, їх робили волонтери. Я прекрасно розумію ситуацію дефіциту турнікетів з початку війни. Тобто їх було мало і попит був великий. Це не привід було робити погані турнікети. Трошки пізніше я розкажу саме, в чому ця проблематика, але як крапку до огляду цих, це було непотрібною дією, їх робити було не потрібно. Ну і ще далі. Буквально декілька у нас таких чорненьких турнікетів. Ось це вже свідомо робиться зараз. На жаль, це місто Харків. Ціна цього турнікету 50 гривень. Врятувати свою кінцівку я їм не можу. Цікаво чому. Напевно, бо він для дітей. Я не з'єднаю цей турнікет, навіть якщо б його з'єднав. Що це за елементи? Що це за елементи, які вже поламані? Я тільки-но зламав цей елемент. Як він може стримати кровотечу? Ніяк. Жах. Подібне щось до КАТ. Щось подібне. Але, на жаль, теж не підходить. Чому? Спробуй закрутити. І в тебе не вийде, тому що тобі треба... Ні. Ще опароберть. Він важко прокручується. Прокрутити треба доволі нормально сил.
І це мені важко. Наталія, не віля, як тобі. Ну, насправді, дуже дивно, тому що воно нібито прокручується десь там всередині, угу. або не докручується, і тому дійсно дуже складно прокрутити. Я уявляю, що людина з пораненням буде крутити, ну, це нереально. Це дійсно, ну, навряд чи це врятує життя, і тим більше він, ну, ніякого сюди засунути неможливо. І до того ж, він ще не накладений. Тобто ми в холосту крутимо, якщо так можна називати. Це тут турнікет ФОП, не буду називати хто. Він, певно, його зможе впізнати, не потрібно це робити і так далі. Копія Січ, дуже весело. Висновок той самий. Тобто, що це за елементи, що це за псевдочехольчик, навіщо? Ну, знову ж таки, все жахливо, це робити не потрібно. Ну, і я так розумію, що це не турнікет, але він у нас тут лежить. Це, насправді, цим рятують життя на полі бою. Що от, це? Це, до речі, один із цікавих наших екземплярів. Це дуже-дуже гарний бенозний джгут. Просто в світі слово «джгут» не існує. В світі є слово «турнікет». Хтось бачить, о, турнікет, не буду читати перше чи друге слово, окрім турнікет, буду продавати як турнікет. І от, і що в результаті це продається як турнікет для зупинки масивної кровотечі. Питання, як виножний джгут може впоратись з артеріальною кровотечею? Ніяк. Тобто, якщо ви таке бачите, супер, його ще на 40 гривень, але він не рятує від масивних кровотеч. Це гарний венозний жутик. Тож, як завершення усього цього, я хочу сказати, що навіть якщо ви вирішили зробити подарунок своїм близьким на новорічні свята, придбати для них турнікет, то обирайте лише якісні сертифіковані турнікети. Ми говорили про це в минулих випусках Такмеду. І впевнена, що в коментарях під даним випуском ви можете запитати, якщо у вас виникають якісь питання з приводу сертифікованих турнікетів. Ми ж хочемо також привітати усіх наших глядачів з новорічними святами. Так, також ще хотілося додати трошечки звернення до виробників, продавців та покупців турнікетів. Виробники, якщо у вас є ідея зробити турнікет, це, певно, гарна ідея, якщо, знову ж таки, ви реально хочете допомогти країні. Проте питання турнікетів є складне. Вивчіть умови накладання, це перше. Вивчіть конструкцію турнікету, зрозуміти, як він анатомічно працює. Турнікет – це не просто стрічка і палочка. Це складна будова, яка має зберігати життя, яка має зупиняти кровотечу, яка має менше патологічно впливати на кінцівку. Якщо ви не впевнені в цьому, не робіть турнікети. Є дуже багато попиту на інші засоби для військових, окрім турнікетів. Якщо ж ви покупці, ми раз подивилися багато, і впевнено, ви просто можете не запам'ятати, які там гарні, які там погані. Вони всі подібні. Не на правах реклами. Є сайт, який називається «Є-турнікет». Там є перелік турнікетів, там є, чому він поганий, чому він не поганий, чому він рекомендований та не рекомендований. Якщо ви бачите турнікет в магазині, воєнторгу, будь-де, заходьте на сайт, пишете назву, читайте, дивитесь. Як висновок, розумієте, що берете. Волонтери. Ви робите велику справу, і ми всі це цінуємо. Але та сама історія з виробниками. Якщо ви хочете зробити турнікет, досліджуйте. І ще раз досліджуйте. Аналіз, дослідження, умови. Багато чинників, чому турнікет саме такої будови, а не іншої. Не потрібно робити те, що не працює. Таким чином ви граєте тільки на руку ворога, тому що вони просто не рятують життя. Ну і, звісно, річ... Це у нас сьогодні вже буде новорічна ніч, Новий рік. Ми з вами не очікували те, що все буде так погано в цьому році. І певна річ, ми бажали на цей рік дуже багато гарних планів, теплих і так далі, які, на жаль, не сталися. Сьогодні наша країна бажає тільки одне, і, я певна, Наталю, ти також, і всі, хто нас дивляться, бажають те, щоб в наступному році була перемога. Це світло нашої теплої душі гріє нас, і воно наближає перемогу. Неважливо, зараз ви в окопі, на передовій, на посту, за столом, можливо, за кордоном. Ми всі разом об'єднані зараз єдиною ціллю – це перемогти. Тому я хочу зробити тобі подарунок, як незмінний ведучий. Це така маленька міні-аптечка, як, знову-таки, незмінний ведучий Такмет. Її можна носити з собою. Вона не рятує, там, що скриняк суперкритичні стани, але, в принципі... Як Дякую. Така маленька карманна річ. Я ж хочу нагадати нашим глядачам, що ви також можете отримати подарунки від військового телебачення. Відповідайте на наші запитання в коментарях під кожним випуском Такмеду. Ми ж дякуємо кожному, хто боронить нашу неньку Україну.